Про удари по українському тилу, про тактику ворога. Далі поговоримо. Марія Чашка, директорка Тернопільського вищого професійного училища ресторанного сервісу і торгівлі, заступниця командира батальйону «Карпатська Січ» нам на зв'язку. Пані Марія, мої вітання вам. Вітаю, студія, вітаю. Але перше питання, чи бачили ви ці чудові кадри з Москви, із їхньої області, де все гахкає, де літають дрони, де москалі в шоці? І чи маємо ми зараз з приємністю ці кадри споглядати? Як вам такі кіно? Ви знаєте, напевно, ще до 2014 року жоден українець не тішився би, напевно, будь-якими кадрами, в яких десь можуть постраждати люди, незалежно від того, якої вони національності. Але росіяни самі створили такий дух нашої нації, який готовий знищувати ворога, який знищує його дітей, його землю, його майбутнє. Тому удари по Росії, зокрема там по Московії, надзвичайно, напевно, тішать кожного із нас, тому що лише таким способом ми можемо досягнути перемоги. Якщо хтось вважає, що це негуманно і можуть там постраждати якісь цивільні люди, то нехай пригадають Ірпінь і Бучу. Якщо хтось вважає, що щось станеться з інфраструктурою Москви чи Росії і хтось там не зможе доотримати якісь там продукти харчування і буде голодний, нехай згадаю Голодомор 20, я вже піду до того, навіть до історії, до якого причетна Росія, так? Нехай згадають нашу інтелігенцію, яка знищила наших шістдесятників, яких знищувала Росія. Нехай пам'ятають нашу історію і тоді вже оцінюють, чи варто цьому тішитися, чи не варто. Звичайно, коли ворог завдає ударів і по нашому тилу, страждають наші цивільні об'єкти, страждають цивільні люди, страждають діти, гинуть діти. То як ми можемо не радіти тому, що ми нарешті маємо можливість і нарешті протидіємо будь-яким атакам нашого ворога? І незалежно, чиїми руками і як це відбувається. Чи це внутрішня ситуація Росії, чи це якісь добровольчі підрозділи, які не погоджуються із владою, із кроками їхнього президента Путіна. В будь-якому випадку це послаблює нашого ворога, а все, що послаблює нашого ворога, все нас дуже тішить. А ми ж не знаємо, хто це був. Нема поки офіційної інформації. Навіть в будь-якому випадку, хто б це не робив і як би це не відбувалося, ці дії послаблюють ворога, а все, що послаблює ворога, все нам допомагає. Тому, звичайно, ми тішимося цьому. Це ще дуже чіткий сигнал. Настояще время телеканал такий повідомляє про те, що один із дронів впав біля резиденції Путіна під Москвою. Мені здається, що тут ще дуже такий чіткий сигнал не тільки російському лідеру. Це не тільки сигнал російському лідеру, це ще і руйнація міфів про недоторканність Москви, недоторканність Кремля, неможливість їхнього повалення їхньої влади, неможливість побороти, так би мовити, другу армію світу. Виявляється, що це теж можливо. Так само, як і ті кинджали, які начебто неможливо збити, які успішно знищує наше ППО. Ми кожного дня бачимо розвінчання міфів про непереможність Росії. Це додає нам впевненості, ще раз додає впевненості в нашій перемозі. І це, звичайно, щораз більше додає страху їм. І це дуже добре. Російська тактика. Удари по українському тилу, хоча зараз, мені здається, тилу фактично нема в державі. Особливо по столиці. Київ під нальотами був тричі вже за останні 24 години. І що ворог, окрім якоїсь воєнної, військової тактики, хоче цим сказати? Тому що мені здається, що він досягає зворотнього. От ми зараз в Києві не говоримо про те, що ой, лишенько, треба перемовлятися з Росією, щось вирішувати. Зараз всі думають, може нам треба сієсту якусь запровадити в обід, щоб можна було трохи поспати, бо вночі не дуже виходить. Тобто, ну, ефект не той, як на мене. Ваші думки? Наша нація абсолютно унікальна, знаєте, коли був період, коли проговорили про загрозу начебто там якогось ядерного шантажу, відбувався якийсь ядерний шантаж, то так багато мемів про те, що будуть робити українці, якщо буде загроза ядерного шантажу, напевно, ніколи в нашій нації, навіть в нашому суспільстві не було. Тобто це свідчить в першу чергу про те, що ми вже не боїмося. А якщо ми вже не боїмося, то ми дуже страшні. Якщо ми не боїмося того, що чим нас намагається налякати ворог, то це вже для нього поразка.
Звичайно, вони намагаються своїми ударами по тилу, які зараз дуже сильно активізувалися і які є насправді доволі небезпечними для нації. Треба завжди пам'ятати про заходи безпеки, треба не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, треба ховатися в укриття. Проте вони намагаються, звичайно, цим, як ви правильно сказали, деморалізувати наше суспільство. А деморалізувати їм виходить, напевно, тільки своє суспільство. Тому що, по-перше, вони бачать, що українці не злякалися цього, українці ховаються. У нас надзвичайно добре працює протиповітряна оборона. І тому вони не можуть нам завдати навіть таких психологічних ударів цим. Але, окрім того, вони ще і розуміють, скільки б вони не обстрілювали наші тили, вони тільки витрачають свій боєзапас. Вони вкладають величезні гроші, мільйони, мільярди, напевно, на те, аби організувати це і взагалі на свої боєприпаси. А в результаті просто спрацьовує наше ППО, яким військовослужбовцям, якого ми надзвичайно вдячні, тому що завдяки їм ми живі і цілі по всій Україні. І, по-перше, не відбувається деморалізація, а відбувається навпаки згуртування нації, бажання ще більше воювати, бажання якомога швидше перемогти. Це по-перше. А по-друге, я думаю, що це відбувається деморалізація їхнього суспільства. Внаслідок того, звичайно, вони намагаються інформаційно це все обмежувати, не надавати інформації, але інформація ж то просочується. І ми розуміємо, що їм не вдасться приховувати правди. Ну і, звичайно, те, що вони ще намагаються зробити цими ударами по тилу, це вони намагаються перешкодити Україні концентрувати сили і надалі перекидати додатково військове озброєння і боєприпаси на схід. Але наше мудре військове керівництво завжди дуже завбачливо проводить ці підготовки, і тому, на щастя, їм також це не вдається. Вони намагаються якимось чином послабити нашу лінію фронту, проте це також їм не вдається. А от що найбільше болить, і мене особисто, я думаю, більшість українців, це те, не тільки як ми, дорослі, переносимо такі от удари і наслідки навіть уламків ракет, які падають на наші голови, а найбільше, як це переносять наші діти. Оце те, що взагалі ніколи не можна простити, тому що я, наприклад, коли під час навчального процесу навіть у нашому закладі лунає повітряна тривога, і я слідкую за тим, як діти швиденько виходять з своїх навчальних класів і ховаються в укриття, і думаю про те, а чому ж? Чому ж так має бути? Що це має бути? Що це має бути за нелюди? Що це мають бути за істоти, які дозволяють от такі, щоб відбувалися такі речі, щоб діти боялися і запам'ятовували на все життя оцей страх? Але тут теж вони досягають протилежного ефекту, тому що ці діти будуть назавжди пам'ятати, що Росія – це ворог, що московити – це люди, які намагалися їх вбити, безпосередньо їх вбити, тому що їм довелося змінювати своє життя, не спати вночі, ховатися в укриття, переривати своє навчання, свої ігри. І це вони назавжди запам'ятають. І тому тут Росія також... А, пані Марія, даруйте, що перебуваю, ми якраз кадри показуємо з Києва, вибачте, зараз продовжити вашу відповідь. Кадри з Києва, президент Зеленський оприлюднив їх, це, якщо не помиляюся, це, здається, Поділ столичний, дітки якраз біжать в укриття, якраз лунає вибух. І ці кадри, мені здається, облетіли вже всі провідні засоби масової інформації світу. Продовжуйте, будь ласка, даруйте. Саме так воно і відбувається, і ви знаєте, навіть, ну, скільки б не доводилося бачити там військових у важких умовах, у дуже різних умовах, коли бачиш, як страдають від війни діти, це, ну, те, що неможливо просто без сліз на очах спостерігати, це те, що ніколи не можна простити нашому ворогу. Тому це тільки ще раз додає нам більшої наснаги до перемоги, заставляє кожного з нас, хто на передовій, ще більше додає сили боротися, а тих, хто в тилу, ще більше додає бажання і сили допомагати Збройним силам, волонтерити, проводити інформаційну політику стосовно нашої перемоги і всіма можливими для кожного доступними, хоч маленькими, хоч будь-якими засобами наближати нашу перемогу. Тому насправді Росія постійно будь-яким своїм кроком досягає тільки протилежного ефекту. От той такий ефект, коли кожен наступний крок
призводить тільки до гіршого результату. Ось це те, в якій ситуації зараз Росія. І я думаю, що їхнє керівництво, військове керівництво теж це дуже добре вже розуміє. Я вам дуже дякую за відповіді. Марія Чашка з нами була на зв'язку. Спасибі, що знайшли час поспілкуватися. Дякую вам. О 12:00 повернемося з великим випуском «Часу новин». Півгодини будемо аналізувати